У Південно-Африканській республіці триває операція з порятунку шахтарів. На поверхню вивели вже першу десятку гірників, проте під землею залишаються ще понад 2 сотні людей. Шахтарі, які опинилися в пастці, нелегально видобували золото, адже цю копальню через періодичні обвали закрили як небезпечну. Після порятунку всі горе-робітники опиняться у відділках поліції. Їх допитають у зв'язку з незаконною діяльністю.